Коньяк Азнаві. Сила лева в тобі. Литва передасть Україні обладнання для теплоелектростанцій. Про це повідомив вчора міністр енергетики України Герман Галущенко. Раніше литовці вже передавали Україні 2 потужні автотрансформатори та інше електричне обладнання загальною вагою понад майже 1,5 тонни, заокруглимо, скажімо так. Зараз країна фокусується на наданні устаткування для теплових електростанцій, адже вони значно постраждали під час нещодавніх російських атак. І міністр енергетики Герман Галущенко провів онлайн-зустріч із своїм колегою, міністром енергетики Литви Дайнісом Крейвісом. Ключова тема розмови була допомога українському енергосектору, який постраждав від російських обстрілів і атак. І очільник Міненерго ознайомив колегу з наслідками таких ударів, атак по енергосектору. В порівнянні з минулим роком ворог змінив тактику, каже Герман Галущенко, і сьогоднішні атаки, теперішні атаки мають для нас значно складніші наслідки. Дуже серйозних пошкоджень зазнала теплова генерація, і ворог системно атакує підстанції, також об'єкти гідрогенерації. Зокрема, ми бачимо це по Запоріжжю, коли по Дніпрогесу прилетіло, а ще були атаковані на Дністрі, у Чернівецькій області. Так само ГЕС, росіяни їх атакують ракетами, шахедами з південного напрямку постійно. Отже, Литва готова Україну підтримувати надалі, передавати устаткування, яке допоможе провести відновлювальні і ремонтні роботи. Сторони домовилися, що незабаром Литву відвідає група українських енергетиків із компаній державного і приватного секторів. І під час візиту українські фахівці відвідають литовські енергетичні об'єкти для верифікації обладнання, яке згодом буде передано Україні, енергетичному сектору. Йдеться і про великогабаритне устаткування для теплових електростанцій, яке дуже важливе для нашої енергетики і втрачене через якраз атаки ворога і якраз по саме потужностях теплової генерації. Дякуємо Литві за цю підтримку, підкреслив міністр Галущенко, і ми від себе дякуємо. Справді, Литва дуже посилено нам допомагає у різних галузях, і в оборонній, і в гуманітарній, бачимо, в енергетичній зараз так само. Тому це дуже цінно, це дуже важливо, і вкотре наші слова подяки линуть до Вільнюса, до литовців. В цьому випадку ми розуміємо, що ми тут на одному фронті перебуваємо, на одному, скажімо так, фланзі, навіть можна сказати, фланзі НАТО. Литва є вже членом НАТО, Україна поки що не є, але прагне приєднатися до Альянсу. І про НАТО ми говоримо сьогодні і в контексті ювілею, який святкує Альянс Північно-Атлантичний. Саме 75 років тому, саме 4 квітня, було засновано Альянс, тобто буквально сьогодні день народження НАТО. У нас 4 квітня 1949 року було створено Альянс. Тоді увійшли цей договір зі створення Альянсу, підписали 12 країн, увійшли 12 країн до Альянсу. Зараз майже втричі збільшилася кількість членів Північно-Атлантичного Альянсу, і Україна, знаємо, що не лише декларує, але робить все можливе для того, аби до Альянсу приєднатися. Однак зараз є і стримуючі фактори, які відкладають постійно український вступ до НАТО, хоча сумніву, я думаю, вже ні в кого з нас не залишається, що цей день прийде, обов'язково настане, Україна до НАТО приєднається повноцінно, стане 33-м членом НАТО. Поки що це місце, сподіваюся, зарезервоване для нас. Однак в цей ювілейний рік буде відбуватися саміт у Вашингтоні, де буде вирішуватися подальші, скажімо так, кроки, сценарій, рух України до НАТО. І наразі ми чуємо, зокрема, від державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена те, що на цьому саміті зосередяться члени Альянсу на створенні дорожньої карти вступу України до Альянсу. Тобто, очевидно, що запрошення і вступу вже цього року поки не варто очікувати. Буде все відбуватися в трохи іншому форматі. І, знову ж таки, потрібен час для того, аби цю дорожню карту було реалізовано. Україна повноцінно до НАТО приєдналася. І поки у нас триває війна, це так само, ми розуміємо, бар'єр для того, аби Україна повноцінно в НАТО вступила. Також сьогодні буде відбуватися засідання Ради Україна-НАТО, і в цей такий знаковий ювілейний день так само на рівні міністрів закордонних справ будуть спілкуватися Україна і члени Альянсу, наші партнери, про подальшу підтримку, оборонну підтримку України, і, очевидно, також про виконання всіх необхідних вимог щодо вступу. Говоримо про це далі з Юрієм Романюком, головою громадської
громадської організації «Україна в НАТО» у нашому ефірі. Пане Юрію, я вас вітаю. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава, студії. Отже, хотілося б спочатку вас запитати про сьогоднішнє засідання Ради Україна-НАТО. Які завдання стоять, який порядок денний? Ми чули від нашого міністра Кулеби про те, що він тепер на кожній зустрічі про системи ППО буде нагадувати, просити і наполягати на наших партнерів, аби їх швидше надавали. Але очевидно, що не тільки про це будуть спілкуватися. Ну, безумовно, на порядку денному, як завжди, одне і те саме питання – це безлімітне забезпечення України зброєю і озброєнням, які необхідно Україні. Правильно, Кулеба заявив, що нам потрібно як мінімум 7 батарей комплексів «Петріот» або аналогічної зброї, ну краще «Петріот», для захисту повітряного простору України від нещадного знищення російськими авіабомбами, кабами, ракетами і іншими крилатими ракетами, шахедами. І потрібно зброя, як мінімум, Міністерство оборони заявило, що для успішного проведення військової кампанії 24 року ЗСУ потребують як мінімум 3 мільйона снарядів, а не мільйон. Мільйона снарядів, які нам пообіцяли, які там дають по краплях, які збирають чеський проект понад мільйон. Це добре, це їм за це величезне дякую. Але це має бути системна, планова постачання озброєнь і всіх необхідних нам комплектуючих, в тому числі самих потрібних калібрів, в тій кількості, в якій потребує фронт на щоденне використання. Кожен день потрібно вистрілювати мінімум, це саме мінімум 5 тисяч снарядів, а краще 7-10 тисяч снарядів 155-го калібру, ну хоча б 152-го колишнього радянського калібру, які у нас ще досить багато є артилерійських систем. Їх немає. Нам потрібно ППО, нам потрібні дальнобійні безпілотники з штучним інтелектом, мудрі, які от зараз ми бачимо, деякі просачується інформація, що в них закладений штучний інтелект, майже той самий, що в томагавках, тільки більш доопрацьований, осучаснений українськими айтішниками, українськими інженерами, які самі по візуальному скануванню території, рельєфу місцевості, будинків, річок, лісів, там різних цих географічних елементів бачать мішені, попадають з точністю до метра. Ну, нам потрібно все, починаючи від снарядів, кінчаючи патронами, авіацією, ми потребуємо F-16, безумовно. Навіть ті 5-6 F-16, які ми отримаємо літом, буквально з місяця на місяць, принципово нічого не змінять. Авіація потрібно декілька ескадрилій, мінімум 3-4 ескадрилі. Це так по самому бідному, тільки щоб забезпечити, відогнати від українських кордонів російські бомбардувальники Су-35, щоб вони не могли наносити нам бомбові ураження своїми коректуючими бомбами КАП-1000, 1500 і КАП-500, які обстрілюють і знищують Харківську область, Харків, які знищують Сумську область.